Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Новини в студії ведуча Світлана Воробок. Майстер-клас з виготовлення квітки лотосу у техніці орігамі вперше відбувся в Хмельницькому. Вчора по обіді такий захід для дітей на вулиці Проскурівській організувала Людмила Швець з Нетішина. Акцію «Пелюстки миру» започаткували більше 10 років тому в Аргентині. Як це було в Хмельницькому, бачила Ірина Аріон. О 14-й годині на вулиці Проскурівській охочих освоїти мистецтво складання паперу зібралося близько двох десятків. Серед них 16-річна хмельничанка Діана Сьомаш. Можна буде спробувати ще декілька зробити, можна буде зробити якусь композицію потім з лотосів. Це дійсно розслабляє, дуже цікаво та захоплююче. Мистецтво складання паперу винайшли у 7 столітті в Китаї. Вдосконалили і відкрили його світові японці. Щоб виготовити, приміром, такий паперовий човник, знайомий з дитинства, потрібно не більше 5 хвилин. Квітку лотоса за 10-15 хвилин може зробити і той, хто береться за орігамі вперше, каже вінничанка Любов Мельничук. У процесі розповідає учасникам майстер-класу і про те, що символізує лотос. Він проростає із самої глибини, з намулу, з такого брудного-брудного, а потім піднімається над водою такою чистою, гарною квіткою. От через те його називають люди символом чистоти, і кожна дитина несе з собою додому частинку цієї, ну, свої старання, цієї доброти, терпіння, і залишається на все життя символ такої красоти і досконалості. Оксана Вавренюк з 3-річною донечкою Лікою потрапили на майстер-клас випадково. Ми проходили поряд, і дитина зацікавилась, захотіла скласти квіточку, але складає мама. Які квіти лише дуже важливі в нашому? Той пан Йося, Юмашка і той пан. А це що? А я та квіточка. Акція «Пелюстки миру» відбувається у світі більше 10 років поспіль. Кожна людина може акумулювати в своєму серці доброту, поширювати її. І серед нас є одна людина, яка зробила 10 тисяч лотосів своїми руками. Тим самим вона, от коли дарує людям ці квітки лотосу, збільшує, якби, посил такій доброти. Чим більше доброти буде в наших серцях, тим швидше зміниться навколишнє середовище і зміниться ситуація в нашій країні. Майстер-клас тривав у середмісті Хмельницького впродовж 2 годин. За цей час його учасники виготовили більше 20 паперових квітів лотоса. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Новий концертний сезон в обласній філармонії відкриють 22 вересня. Про це нам повідомив директор філармонії Олександр Драган. У день відкриття на сцену вийде академічний симфонічний оркестр, який виступить з польським диригентом Романом Рибаковичем. А завтра у філармонії свою програму «Ми тебе захищаємо, Україну» ще раз виконує ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україну, захищаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Рибакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляка. 202,5 кілометри проїдуть учасники першого веломарафону «Подільські товтри». Він запланований на 22 вересня, розповів організатор заїзду Олександр Галкін. За його словами, Хмельниччина вперше прийматиме такий марафон. Взяти участь у ньому, каже Олександр Галкін, може будь-хто. Головне – мати бажання і бути фізично готовим. Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7-й годині. Буде проведено реєстрацію, о 7.30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця-рандонера від Парижського клубу, він має
фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження у часі. Буде облаштовано 2 КП, контрольних пункта. Наш випуск завершено, і ми з вами прощаємося до 13:30.